власне, дивиться, що це гривня з копійками. Тобто, ви зрозуміли, от в нашому місці пропонується, щоб цей тариф був 3 рази вищий, ніж у вас. Ну ні, нас цікавить. А, в смысле оправдываете для себя? Да, довольны ли вы работой и тариф сам вас устраивает? Ну, в принципе, устраивает по сравнению с ценами, какие сейчас в государстве, с курсом доллара. В принципе, пока устраивает, если не будет повышать. А что касается качества выполнения работы? Ой, качество выполнения работы именно в нашем доме, делая рук утопающих, самих утопающих. То есть, если тебе надо что-то поменять или сделать, ты просто сам ищешь сантехника, сам ищешь электрика, сам ищешь... Ну, это вы в квартире, а за квартирой у вас есть домком? Ну, есть, конечно. И он решает эти вопросы? То есть, покрытие у вас не течет, с подвала не воняет? В принципе, меня это не интересует. Я на втором этаже, подвал меня не интересует, там тоже я не знаю, как там дела. Да, подъезд покрашенный в свой час, ну, то есть, ну, робится так. Первый этаж. Лифт працюет? Лифт працюет. Ви не задумуєтеся над тим, як тариф мене устраює. Скажіть, будь ласка, пару слов по поводу роботи вашого комунального підприємства «Житлогосп» і відношення до сьогоднішнім тарифам. Ну, «Житлогосп» у нас взагалі непонятно, работает, не работает. Тарифи, звісно, сумасшедшие. Ну, двори убираються, але не дуже добре. Хто його знає? В больших містах, мабуть, подешевле все це стоїть. Скажіть, а скільки стоїть зараз квадратного метра у вас? Що ви думаєте, я знаю? Не скажете. Так плачу. Гривня це з копійками. Гривня з копійками. Гривня 50. Не знаю, чесно говоря. У мене однушка тут недалеко. Ну, в середньому гривня 50. Так, це гривня 50, так. Понятно. Хто його знає? Так. Спасибо большое. Конечно. Приехали в Утопот, обмениваемся опытом и хотел бы услышать мнение Александрийцев. По всей стране плохое отношение к тарифу. Плохое отношение. Да. А сколько сейчас составляет тариф с квадратного метра для вас? Вы знаете, там, если откровенно, то в среднем я знаю, что моя семья платит очень много. Очень много. А да. Качество выполнения работ? Уборка территории, вывоз мусора, подъезды мы сами убираем. То есть у нас в подъезде женщина, которую мы скидываемся. А ремонтные работы какие-то по дому выполняются? Вы их бачите? Нет, никогда не видел. Есть претензии очень много. В контексте того, что предприятие «Житлогосп» монополист, практически, что он делает и как он делает. Никто никогда ничего не видел. Понятно. Спасибо большое. У нас зараз розглядається питання про підняття тарифів. Тобто за послуг житлово-комунального господарства, ну, обслуговування будинків. Так. Вас, ми знаємо, що цю функцію виконує «Житлогосп». Як ви думаєте, справляється він з своєю? Отвратительно. Отвратительно? Скажіть, отношення к тарифам і скільки зараз ви платите за квадратний метр? Навіть, це все тільки на грам. Ну какова стоимость для вас? Вы в каком доме живете? В каком? Девятиэтажка, пятиэтажка. Девятиэтажка. Сколько сейчас квадратный метр стоит для вас? Девятиэтажка, значит, грубо говоря, больше 10 гривен. Квадратный метр. А как она так вот получилась? Ой, не-не-не. Значит, квартира 60 с лишним, ну, до 60 квадратных метров. За квартиру. 100 гривень десь? Ні, даже менше, порядка 70 гривень. 70 гривень? Так, 70 гривень. Слухайте, а говорять, що створені старші по будинкам, вони якоби контролюють якість виконаних робіт? Є в якійсь степені, так. Ну, ми от з директором розмовляли, він говорить про те, що багато чого залежить від самого, від тої людини, яка очолює... Так, в дійсності... Вот, если старший дома на уровне, все полностью. То есть, каже, гроші на в будинку може і є, каже, но если старший по будинку не людина не требовательна, то если хозяин на своем месте, то да. Все будет нормально в любых условиях и везде. Ну, я згоден з вами. Парень. Поэтому багато чого залежить від того, от старшого дома зависит очень много. Но если к нему прислужиться непосредственно службы ЖЕКа, если тут идет нормальный разговор и вопрос. Ну вот мы сегодня дивилися
стан рахунків, то за будинками є кошти. Тобто, можливо, замовлення послуг немає. Что вам сказать? Дело в том, что в первую очередь должен быть рассмотрен вопрос, когда тебе предъявляют, во-первых, должны быть договора. Договора должны быть с каждым владельцем квартиры, заключены были. Там должно быть конкретно указано перечень услуг, которые выполняются или которые не выполняются. А в том перечне услуг, которые вот у нас в Александрии есть, там много есть перечень услуг, которые включены, но многие из этих услуг не выполняются. Это раз. И второе, самое главное, самое базовое, мы с вами юридически грамотные люди, все в конечном итоге. Обязательнейшим образом должен быть заключен договор. По Александрии на сегодняшний день, это я вам вспомню, договора практически. А какие могут быть разговоры у меня с вами? Вы, допустим, тот же ЖЭК или житлогос, или другая квартира, если у меня с вами не заключен договор? Не может быть никаких. Юридических представ нет. По большому счету я могу сказать, извините, дорогие милые, я ничего, я с вами не могу. А в Александрии договора. И вот с этого все и начинается. Начинается свистопляска и все остальное. Да, это неплохое дело. Сама идея. Неплохая. Но должны быть заключены договора, должно быть согласовано. Полностью до ума оно еще не доведено. Мое личное мнение, что оно не доведено. Сама идея чудовая. Сама идея. Да, но если я шлифовать, довести до ума, быть совершенно, я считаю, что это правильно. Я сам, кто тоже старший дома, но я еще раз говорю, я ставил бы вопрос, давайте заключайте договора, давайте решать, будет всегда. И не то, что не всегда, а от этих вопросов уходит. А если действительно заключить конкретный договор с каждым жильцом, я старший дома, там, я ничего, я ни на что не претендую, нигде ничего. Хотя, ну, мало ли, что там кто-то своих хлопот хватает, ну, нужно с чем-то заниматься. Но я откровенно должен сказать, идея неплохая, но она не реализована в полной мере. И именно из этой точки зрения. Дякую вам. Спасибо. Хотели бы спросить ваше отношение по поводу коммунального предприятия «Житлогосп» и отношение к тарифам сегодняшним. Прокоментируйте, пожалуйста. За січень місяця ще не бачила, які тарифи. Просто не можу там не змінилися, тариф не змінився. Що стосується, наприклад, того ж декабря 2014 року? Ну, а грудень місяць. Ну, що по своїй квартирі я можу сказати, що тепла менше, ніж ми оплачуємо. В мене 9-й поверх, я визивала неодноразово цього інспектора, то вони ставляють свої термометри і там показує вище, ніж у мене. Раніше в мене було 12-13 градусів, зараз, звісно, більше, тому що я поставила нерозбираючі це. А ну, зараз 17-18 є. А в отношении квадратний метр жилплощади, скільки вам зараз обходиться? Ой, ви знаєте, я не знаю. Ні, те, що ви платите в житлогос. В житлогос? За уборку придомової території, за обслуговування внутрішньодомових систем. Це вже ну, трьохкомнатна квартира, так? В середньому гривна 20, гривна 40 за квадратний метр. Да. А ці комунальні служби як працюють? Качество, як вам? В принципі, сміття вивозять регулярно. 5 ранку це як завжди, бо я рано їду на роботу кожного дня. Їде машина, і в нашому районі там двірники працюють. Двірники працюють, не можу я сказати. Під'їзд замітається, ну, може, один раз в тиждень. Ну, це отак. Це послуга така, яку не в усіх домах показують. Ну, у нас так. В 101-му будинку у нас так. Ви замовляєте це послугу. Тоді, ну що, ну трошки проблема з домофоном відбувається. Там, ну, напевно, залежить від людей, просто не придержують двері, обривається. Це все ж залежить від людей. Розумієте, щоб нам перебудувати. А визвати слесаря там і ще щось, це важка справа? Ні. Телефони ж у нас є. Що у мене? Проблема у мене була із дахом 9-й поверх. То ви знаєте, я замовила і десь на слідуючий день були. Були і відремонтували, покрили дах. За рахунок квартплати. За рахунок це було 2 роки назад. Зараз вони 3 роки вже зверталася. Працюють.
60-го. Єдине, що може незручно людям, що скинули все в один район, і що люди там оце скупом йдуть, і їм незручно, як працівникам, бо документація от зайшла я у паспортний, там же, ну, не знаю, там герої Сталінграда чи що, не знаю. То все ж так пачками лежить, людям просто незручно, повітря немає. Що все сконцентровано в одних, в одному місці. В одному місці. А люди їдуть із площі Кірова, і з усього міста. З усього міста їдуть. Оце незручність, звісно. Раніше по ЖЕКам були, люди знали, що ага, я в цьому ЖЕКі, я туди піду, там і паспортисти, там і бухгалтерії. Ну там, розумієте, ну може це зв'язку із реконструктизацією. Дорожча послуга була. Тобто вам би за вам необхідно було б оплачувати роботу того паспортиста, який сидить в ЖЕКі. Тобто ви платили вже не 96, а платили б там 150 гривень. В принципі, якщо я працюю і получаю пенсію, то я ще можу заплатити за ці компослуги. А ці люди, які отримують 1200 гривень, вибачте, це ж страх Господній. Хіба це можна вижити? А ліки? Людині треба і ліки купити на ці гроші. Знаєте, одяжку вже донесу, донашую те, що є. Взувачку, звісно, треба купити. Нам, наприклад, є з чим порівнювати. Справа в тому, що в нас зараз пропонується послуга ця від 3,50 до 4,50 гривень за квадратний метр. Та ні, то занадто, занадто, то вже занадто. Ну, в принципі, оці вже бетонні стіни, ми ж вже їх давно вже викупили. Вони вже нам безкоштовні. Тільки обслуговування, але ж обслуговування не на тому належному рівні, що воно повинно бути кожного дня, підмітати треба. Ну, в принципі, не там чисто, де прибирають, а там, де не сорять, говорять на російській мові. Ми сьогодні зустрічалися з дирекцією житлокомунгоспа. То, знаєте, от позитив, який я виніс для себе особисто, це той, що в них дійсно затрати на утримання апарату, вони мінімальні. Тобто, якщо у нас це біля 80% накладні розходи, то в них це всього на все 10%. Тобто, це небо і земля. Їм дуже важко, так. Да, я з вами поговорю. Ну, спасибо дякую вам. Удачі вам. Хотіли би узнати ваше відношення к роботі комунального підприємства «Житлогосп» і відношення к тарифам. Такові, какові зараз тарифи? Ну, не відповідає, так як вони... Услугам? Да. То есть вы недовольны качеством работы? Ну, учитывая какое, что вы имеете в виду? Если это будет только... Уборка, ремонт, вывоз мусора? Это вообще не... Это не, вывоз мусора еще полбеды. Хотелось бы, чтобы мусор не был в подъезде, это раз. Чтобы он где-то был отдельно, как есть в Днепропетровске. Там стекло и все остальное. Конечно. Скажите, а тариф, тариф сам какой у вас сейчас? Двухкомнатная квартира. Сколько вы платите в месяц или за квадратный метр? То есть это около гривна, гривна 20 за квадратный метр получается? Я не помню. После работы этим... Не, хотя... Ну это еще полбеды, но все, что связано с уборкой, это я вообще... С ремонтом до второго этажа дошли, а напротив, получается, ступенька и следующий второй этаж. Напротив кто-то, ну, наверное, напортачил яйцо. Ну, можно уже было его закрасить, то если оно, ну, рядом, вот. Не то, что там надо на девятый этаж искать, где там еще что-то подмалевать. Зовсе. То, что люди не хотят убирать, то одно. Есть такие у нас советские, что кто-то должен убирать. Ну, а получается, у нас двухкомнатная квартира, это сколько квадратов общая площадь? 50 квадратов и получается 60 гривен в месяц. Да. Понятно. Спасибо большое.